Усім відомо, що діти дуже багато часу проводять на вулиці, граючи в рухливі ігри. Саме через це батьки декількох будинків Миколаєва з власної ініціативи облаштували дитячий майданчик. Коли ми от вселилися, здесь площадки не було. Ну і мій син, його троє маленьких діточок було, і от це він скамейки поставив, от цю вертушку зробив, от пригати на цьому, це все робив він. Звісно, батьки з дітками маленькими допомагали, краску покупали, ми всі своїми силами красили всі. Ідею створення майданчику підтримали багато батьків, діти яких постійно граються в цьому дворі. Это не было принудительно. Мы написали объявление, что мы хотим модернизировать, усовершенствовать свою детскую площадку. По желанию можете сдавать. Вот. И люди сдавали, люди охотно приходили. Сами мы даже этих людей не знаем. Знаешь, тут гуляют бабушки с детками. Вот мамы подходили, сами сдавали. Для реалізації проекту батькам знадобилось декілька місяців. І вже в червні минулого року діти мали змогу гратися на майданчику. В апреле месяце мы задались идеей, в мае месяце мы пошли на прием к депутату, чтобы узнать, сколько он и как он, чем он нам сможет помочь, потому что по предварительным расчетам это все дорого, потому что металл дорогой, сетка дорогая, сейчас нужно было все основательно сделать. Вот, мы посчитали, сколько у нас есть денег и что он нам может помочь. Ось так прагнення створити гарні умови для власних дітей стало реальністю. Найважливіше – це бажання зробити своє місто трохи кращим та комфортнішим.